Вітаю, це Укрлайф ТВ. Ми продовжуємо наші ефіри. Я хочу нагадати, що спонсор каналу – торгівельна марка Гейтман та медичний центр «Призма». А з нами на зв'язку – соціальний психолог, письменник Олег Пахальчук, якого ми страшенно раді бачити. Пане Олеже, дякую, що знайшли час з нами поговорити сьогодні. Вітаю. Пане Олеже, ви нещодавно надрукували в «Дзеркалі тижня» чудову статтю з назвою «Чому ми досі жахаємося вчинків московських чортів». Ця стаття здалася мені дуже цікавою, і мені здається, вона дуже вчасно з'явилася, і дуже хотілося про неї поговорити. То, якщо дозволите, то я поставлю вам те ж саме запитання, саме ваше вам запитання, чому ми досі жахаємося цих вчинків? Ну, полохливість є частиною людської природи, в цьому немає нічого принизливого чи когось огидного. Є люди, які більше бояться, є які менше. В суспільному вимірі є такий феномен, називається психічна індукція, тобто відбувається таке, певне психічне зараження, воно торкається і позитивних емоцій, і негативних. Відповідно, коли домінує в інформаційному просторі і в колективних переживаннях тривожні очікування, то ця тривожність, вона створює, так простими словами сказати, спотворення у сприйнятті. І ми наперед вже бачимо якісь явища, про які ми, в принципі, все знаємо, а більш страшними і драматичними, ніж вони є насправді. Більше того, речі, явища, об'єкти, які нас травмували раніше, вони продовжують існувати в нас всередині, як чинники нашої суб'єктності. Це тут проблема. Це не так, як скалка. Людина тягала якісь там дрова чи палиці, загнала скалку. Воно вже давно ті дрова позбулися, а палець рука болить і нариває. Так оці московськими чертами. Ми 300 років ці дровиняки якби перекладаємо з місця на місце. Ці скалки, вона наче якби і не заважає, а в критичний момент, коли треба щось робити цими руками, воно боляче. Тому цей страх, я би назвав навіть це страхом, бо це не зовсім осмислене, усвідомлене переживання. Страх – це все-таки раціональний компонент. Це така, огидна тривожність, як страх змії інстинктивний, там хтось там, не знаю, мишей боїться, ну таке. Якихось таких от істот, від яких потенційно невідомо чого очікувати. Отут є дуже добре таке поєднання, знаєте, от ми скорше їх не боїмося, а скорше нас вражають їх вчинки. От Ну, якщо це да, так це говорити, то така біда, знаєте, пов'язана з культурою і освітою, тому що ми, ну, з якогось дива, хтось нам якби сказав, що треба ділити людські вчинки, от, на людські і нелюдські. Ну, в цій парадигмі, ну, максимум років там 200 з гаком, не більше. А вся історія людства, вона базується на тому, що все, що людина робить, воно все там людське. Та? Просто воно може бути там абсолютно неприйнятне або неприйнятне, та? Крапка. Або прийнятне. Тому ми потрапляємо тут в полон оцієї гуманістичної парадигми, яка, ну, започаткована була, ну хіба не знаю, Французьку революцію 26 серпня 1789 року конвент, національні збори прийняли декларацію прав людини і громадянина, спираючись на писання відомого параноїка Кідали і Жака Руссо. Як ви його жорстко все ж таки, Ну, так це ні, так це бідний історичний факт, Руссо. історичний факт, абсолютно. В нього була манія переслідування. Він абсолютно був невдячною свинею по відношенню до своїх благодійників і мав нестерпний нарцистичний характер, тому що він, ну, не мав міри в прославлянні самого себе. Ну і друг цариці Катерини, це якби вже само собою опціонально. Він писав якби і туди, і тим, просто французи взяли його цю твір «Суспільний договір» і вирішили, що це буде для них така от парадигма. Ця радість національного єднання, це, до речі, було при монархії, тривала 4 роки неповних, а там і маркіз Лафаєт, і Людовик там разом там на своєму помаранчевому майдані обнімалися, але через 4 роки якобінці залилися Україну кров'ю, і вся ця ліберте, фретерніте, галіте на 10 років занурила Україну в криваву прірву, доки не прийшов Наполеон. Оце така історія, коротка історія гуманізму.
якщо так брати, його перші витоки. Крім того, що ну, є, розумієте, так, ліберальний гуманізм, соціалістичний гуманізм, еволюційний гуманізм, трансгуманізм, постгуманізм і так далі. Це Коли ви окремо. говорите, ви ж знаєте, я нічого цього не знаю. І думаю, що більше Так, глядачів ніхто не знає. нічого не знає. Ви розумієте, що зараз така історія, що кожна мавпа зі смартфоном, вона вже така мчить, якби Google Sapiens, і вчить інших, як палкою-копалкою, значить, оце колупатися в інтернет-лайні різному інформаційному. І це називається експерти. Невігластво, воно якби домінує, і це називається тепер культурою і освітою. Ну, нема на то ради, кажу, це теж, до речі, людський фактор, людська поведінка. Тому, якщо ми, я про це пишу роками постійно, якщо ми будемо розуміти, що темна сторона людської натури так само існує, як і світла. І вона є пропорційною, не меншою і так далі. Тому що це в епоху Ренесанса, ці значить, новоріші, пройшло 1000 років, вони вирішили, що римляни і греки, відкопували статуї і вирішили, що людство буде рухатись тільки в бік світла. Так не сталося. І не треба наступати на ті самі граблі. Людина є так само темною, як і світлою. І ми з цим повинні боротися, там ми повинні це приймати. Але на ну, якісь біологічні фактики, як в людини є дві руки, дві ноги, там ліва і права. От тому, коли ми сприймаємо це як явище людської натури, ми більше його розуміємо і знаємо, як з ним давати собі раду всередині себе також. Коли ми виносимо його за рамки сприйняття, то ми його демонізуємо. І воно таке страшне, нелюдське. Ми не знаємо, що з цим робити. Ми вклякаємо, ми починаємо, не знаю, там. Мольфарів, чаклунів, молитися, щось робити з цим, бо це ж таке нелюдське. Та ні, це з цим можна дати раду, тільки треба мати внутрішню силу і енергію для цього. Ну і цього нема. Пане Олеже, от дуже багато разів мені доводилося чути в розмовах, що ці росіяни, ці окупанти, вони якісь дивні, з ними щось не так. І от у вас це трошки іншою фразою було позначено в вашій статті, але все ж таки, да, що не так з росіянами, як вам здається? Або чи правомірно взагалі ставити так запитання? Не знаю. Ні, це теж складова цієї спроби пояснити те, що ми пояснити засадничо не хотіли би, бо це неприємно. Та всі люди різні. Подивіться українську класичну літературу. Там все побудовано на протиставленні одних людей і інших. Всі люди якісь не такі. І на землі живе там понад 8 мільярдів людей. І вони, ну, м'яко кажучи, дуже сильно відрізняються між собою. Не буду говорити про якісь там класичні драматичні речі, там те, що було там Туці і Хуту, та відомий, широко відомий тепер вже в вузьких колах конфлікт страшний кривавий. І ці всі війни, які відбуваються, завжди є показ твого противника як чужого, як іншого. Воно психологічно правильно, так людина так влаштована, але технічно це нічого не дає, крім того, що створюється такий психологічний захист, блок. Але якщо ви ставите перед собою певну стіну ментальну, так, менше долетить ззовні, але ви і назовні нічого не зможете зробити. Ви знаходитеся в бункері, який ви самі собі створили, ну в такому сховищі. Відтак тоді не претендуєте на розвиток і на поступ. Ви тоді будете сидіти в цьому бункері. Тут немає якогось рецепту універсального, добре чи погане, я в тих категоріях не працюю. Але треба розуміти, ви або в сховку, або ви в наступі, в дії. Це різні історії. А давайте трошки про в сховку і в наступі, бо це таке дуже така дуже проста дилема, да? Але не завжди вона виглядає такою простою. Ну, та чого ж чесно проста? Ну, дивіться, якщо ви в наступі, ну, москаль теж людина, людину можна вбити. Так, можна вбити людину. Та, факт убивства однієї людини іншою, він для нас, як для сучасних людей, є, скажімо так, морально складний. Але він не вроджений, це не інстинктивні речі. Дуже багато ми приписуємо якимось інстинктам, які не понавигадували там 10, 20, 30 років тому. Це все значно простіше. Наші там предки-козаки, на яких ми там молимося і понавигадували собі різних історій про них, вони якби таких моральних проблем не мали. Та є противник, його треба зарубати, витерти шаблю і йти собі далі.
які питання. Тобто, якщо ми базуємося на якійсь оцій там козацькій парадигмі поведінковій, то, як ви сказали, А так говорить і Б всередині себе. Так? Оце називається психологія наступу. Так? Витерли шаблю і пішли далі. Крапка. А якщо ні, тоді в гречку сії, тоді на свинопаси, і тоді, ну, окей, тоді ваш вибір, і не претендуйте, що ви козаки. Оце психологія наступу. Це не означає, що є протиставлення таке, ну, квазі-донцовське, там, козаків, там, гречкосіїв, чи свинопасів. Люди, які не мають сил, можливості фізичних чи технічних, психологічних, всяко буває, там, вікових, гендерних, що завгодно, убивати, фізично убивати ворога, або бути готовим це зробити в кожну секунду, якщо тільки буде така можливість, вони можуть і мають право бути в сховку, це нормально. Тут немає ніякого поділу на там, знаєте, героїв, не героїв. Це питання життя і смерті. Тому просто коли ти сидиш в сховку, то як правильно писали деякі дописувачі в соціальних мережах, то ти там, значить, завели оце, значить, чим ти говориш, і собі сиди тихо і не якби. Ремствуй з приводу інших людей, не оцінюй їх, бо ти не маєш на то права. Ну і підстави, скажімо так. І навпаки, зрештою. Тому, можливо, колись ці два шари, дві частини суспільства зійдуться, у них буде діалог. Зараз ми маємо, ну, по факту розмежування, це теж такий процес соціальний, нічого з цим не поробиш. Він глобальний. Так буває під час воєн. Важливо, щоб кожна з цих частин максимально виконувала свою функцію. У вас була така, у вашій статті була така цікава фраза: енергія агресії приваблює. І в цьому сенсі давайте трохи про це поговоримо, тому що тут дуже багато вимірів цього вислову, якщо можна, це Ні, цікаво. то всі складні речі насправді можна писати простими словами. Якщо не можна, то значить неправильно поставлене питання. Енергія агресії завжди приваблює. Подивіться на там історичні постаті, там Чингісхана, Батия, які поглорифікують. Ну, Гітлер, якби ще так років, можливо, через 100, але візьміть, наприклад, образ Наполеона, і від цього лишився тільки торт Наполеон, та який. Історія якого полягала в тому, що це була, значить, страва, яку урочисто різали, тому що якби там мстилися Наполеону за, значить, за війну і так далі. Нічого вже це в голові не тримається. Та? І узурпатори його проклинали там. А вже в 1990 році, через 100 років, коли на підставі наполеонівських війн Російська імперія намагалася створити якийсь патріотичний двіж, ну, якби не дуже в'їжджалося, бо люди не дуже розуміли, про що мова. Але енергія цих людей негативна по тих часах чи далі, вона притягує людей в історію. Подивіться на діяння, не знаю, наших гетьманів, на окей, князів київської доби, які ще простіше скажу. На Михайлівській площі стоїть пам'ятник княгині Ользі, напевне, за її видатний внесок в розвиток української дипломатії. Коли вона живцем спалила послів з хворості, напевне ж за це, правда? От, чи там за якісь інші умілості її. Ну, от вам якби і, але ж приваблює, така ж красива, вона ж така видатна. Чим вона видатна? Ну, тим, що вона поводилася, як було прийнято в ті часи, а що тут такого? От, і сотні і тисячі років люди поводилися так. Наша опція етична і моральна дуже молода. Я нагадаю, що Декларація прав людини, прийнята ООН, здається, в 46-му році, вона була як юридичний документ, як такий не просто морального характеру, а як те, що має силу закону, затверджена тільки в 76-му році, 1976 році. До цього часу це все було бла-бла-бла. І то тільки тому, що це був інструмент холодної війни, бо треба було чмурити Радянський Союз за невиїзд дисидентів і за все решту. Тільки тому. Тому у цьому якби привабливість тиранів ще з часів, до речі, давньої Греції. Платон, який був настільки шокований тим, що
демократичне суспільство змусило його учителя Сократа випити отруту за те, що він визивав критичну свідомість дуже сильного народу. От. Він настільки був шокований, сказав: ну нафік, я значить, не буду з цим суспільством мати до діла, зайнявся чистою філософією і вирішив учити тиранів сиракузьких. Один його продав в рабство за те, щоб сильно не умнічав, а від його сина він потім втік теж. Тобто, розумієте, в історії мислення людського всі, хто створював цінності, на яких потім будується ця гуманістична культура, в житті були абсолютними лузерами. Вони писали свої твори як компенсацію того, чого їм не вдалося. Тобто, наслідувати ці ідеї це означає прирікати себе на таку саму поведінку, нерозумну. Тому я закликаю до дуже спрощених явищ і розуміти, так, у тиранії, у диктатур, у фашизму, у комунізму. У цих всіх сатрапів і казна кого там ще їх було в історії, є своя предігальна сила. Називається негативна харизма. Таке є у лідерів таке. І люди такі потім, блін, а що ж це було? Як же ми так оце попустили? А воно так працює, так буває. Це не якийсь вирок. Люди з критичним, дійсно критичним мисленням, вони цьому опираються, вони протестують. Але ви або хочете бути вільною людиною, або бути частиною суспільства, яке може сказати: а нам тиран подобається, а ми тут будемо значить, його підтримувати. От там Росія. От там це не Путін прийшов десь з Марса і одурив нещасних русських. Це суспільство його породило. Всі тирани, диктатори і сатрапи є породженням суспільства, виходять з його середини. А потім такі вони: ой, ми ж не знали, це знаєте, там цар поганий, бояри хороші, це все балалайка починається. Пане Олеже, тут дуже важлива річ про негативну харизму. Так? От вона існує, і в якийсь певний момент, можливо, вона зникає. Так? От це важливий момент. От якщо подивитися, наприклад, на Путіна, так? Я дуже добре пам'ятаю, як він використовував ці можливості, коли він там показував себе як сильного лідера, якого, до речі, таким вважали там навіть в західному світі, і багато людей навіть говорили, що от Путін, в нього є ця негативна Ні, харизма. дивіться, Зараз я зараз закінчу просто да. запитання, і ви зараз все Окей, виправите. Да? гаразд. Зараз виникає абсолютно інше враження від нього. Чи то у нас така огида вже до нього, чи то він дійсно вже виглядає як такий собі, ну я не знаю, якийсь він замшелий, вибачайте, да? Такий якийсь грустний, замшелий. От і в цьому сенсі, от ця харизма, вона постійно існує, чи вона зникає? І тоді з'являється якийсь шанс, ну, інакше подивитися на цю людину. Путін не є харизматичним лідером в принципі. Я колись займався цим, коли О. працював в інституті психології, досліджував це явище. Коротка історія харизматичності така, що харизма виникає з нізвідки, як писав Макс Вебер, бо це якби дар. Вона завжди існує поза інституціональністю. Як тільки харизматичний лідер натовпу, який береться фіг його знає звідки, там, ну, Жанна Д'Арк, умовно, так? Ну да. От. Як тільки ця особа досягає влади, харизма зникає. Харизма несумісна з владою. Це, ну, таке от явище. Далі починається імітація, маніпулювання і експлуатація попередніх здобутків харизматичного лідера. Бо харизматик він є, ну, частиною середовища натовпу. Як тільки, ну, харизматичний лідер вивищується над натовпом, все, він втрачає цей зв'язок. Харизматичний лідер підживлюється енергією соціуму. Якщо дуже стисло, є імітатори харизми і є носії псевдохаризми, які косплеять якихось лідерів. Тобто Сталін був харизматичним лідером, Гітлер був харизматичним лідером. Якщо ми говоримо про негативну харизму, і люди заклякали, розуміючи, що це, блін, тиран, але ну от такий, от як, значить, як мишки там, чи як мавпи перед удавом Ка, відомі казці Кіплінга. А Путін ні. Зараз ми бачимо, що король голий. Зараз функцію оцього масового гіпнозу виконували медіа і технології. Це 20-21 сторіччя, такий час. Тому що попередньо харизматичний лідер він безпосередньо впливав на НАТО. Природа медіа ще така, що екран він плоский. Людина, яка я мав просто ну, справу з такими людьми, які дійсно могли магічно впливати на великі натовпи людей. В телевізорі виглядали досить кумедно. Ви, напевне, теж це знаєте. Люди, які мають ну, чар такий просто
вони в телевізорі якось трохи глуповато, бо вони поводяться так само, як перед натовпом, а воно так не працює. Як точно працює, ну, не дуже відомо. Путін, його делегувала така сама до влади, така сама, ну, огидна в своїх якихось категоріях маса, як і він сам. Розумієте? Російський народ, вибачайте за вираз, він не є харизматичним за визначенням своїм. Він може пройти тільки от такий, як Путін. Та оці всі там розмови про велику руську культуру, це ж, ну, це діячі культури, які косплеїли британську літературу, німецьку. Вони були освічені люди, знали іноземні мови, там, той самий Пушкін, там, Байрон, квазі Байрон і так далі. Тому вигадка про харизматичність Путіна, вона має в своїй основі просто тількісно великий масштаб Росії як країни і уявлення про те, що він дійсно на всіх однаково впливає як явище. Ну, наприклад, хто пам'ятає, не знаю, там часи перестройки там, чи чогось там, Совєтського Союзу, ви посидіть будь-якого-небудь ідіота головою політбюро, і він буде впливати, бо в нього в руках КГБ, армія, міліція і так далі. І все таки будете ходити тихенько, значить, і читати газету «Правда». Ну, не всі, але більшість. А потім він значить, здохне, повзуть на лафеті, буде інший. Це та сама історія. Путін є совєтський чиновник, по суті, своїй. Але оскільки він на чолі великої державної машини, то створюється враження, що він харизматичний. Та й все. Знаєте, пане Олеже, от мені здається, для вас зараз, як для соціального психолога, якийсь такий час, ну, можливо, мені здається, тільки виправте мене, такий час, коли можна багато всього досліджувати, писати, винаходити, дуже різні якісь, я не знаю, аналізи робити. От війна триває більше року. Я розумію, чому ви смієтесь, ви скажете, нічого нема нового у світі, так і інше, але ще я договорю своє запитання, ну що ти робиш, да? Війна триває рік, більше року, да? І можна відчувати, як все змінюється, як змінюються українці, як змінюються росіяни, як змінюються лідери різних країн. Мені здається, що теж це теж дуже цікавий такий момент, і він теж такий важливий соціальний момент, тому що спочатку ми бачили, як Шольц говорить ніколи нічого, а потім ми чуємо, як Шольц кричить на те, що ми повинні дати своєму опонентові на мітингу, що ми повинні дати цю зброю. І, можливо, це якісь невеличкі трансформації, але вони відбуваються. І от нарешті я замовкаю, передаю вам слово. Я пам'ятаю, що ви посміхалися, але все ж Ну, таки. ніколи нічого, кричала ще Ліга Націй після Першої світової війни, і величезна кількість дуже мудрих культурних людей, там, не знаю, Ромен Руван, там, Рерих, там, хто, маса людей, які казали, що ні, значить, буде загроза війни, і вони всі там намагалися, і ну, ні на що не впливав. І так було і достатньо часто в історії. Тут треба, але зміни дійсно існують, їх треба розділяти просто по категоріям. Якщо ми говоримо там про культурну антропологію, то тут, власне, те, що чому я посміхався, тому що багато речей дійсно я вже просто за віком і за досвідом бачу, як ті, що повторюються. А люди, які бачили Майдан тільки в 2014 році, для них це ну, така от подія, яка для багатьох старших людей була не знаю, там, в 91-му році, при повершенні незалежності, коли всі казали тоді теж, от тепер уже, значить, Україна ніколи не буде такою, як раніше, і ми там всі. І далі там з певною періодичністю це все діло повторювалося. Там черговий Майдан, чергова революція і чергові надалі. Тут є циклічність, але кожен раз після цього циклу, дійсно, тут, ну, діалектично мислячи, є певний підйом вгору. Зміни, безумовно, є. Прорахувати цю вертикаль, ну, вона очевидна. Я не буду казати, що ну, не знаю, як Шпенглер, який там каже, що це все крутиться по колу. Завжди ні. Певний підйом є. Але от кут цього підйому ми точно порахувати не можемо. Нам замало якби, даних для латитюдного дослідження, щоб точно сказати, куди. Не факт, що воно ну, прямує туди, куди ми хотіли, бо наші уявлення, наші хотілки, вони достатньо примітивні. Я вже сказав, вони базуються на установках відносно недавніх, достатньо примітивну і постійно
ще більш примітивним уявленням про соціальну динаміку, як політики так влаштовують, їм це зручно, так легше людьми керувати, ну чи у всьому світі. А в який бік цей вектор розвитку знає? Ну, в цьому якби є певна історична загадка. За цим цікаво спостерігати. От ви сказали, що якщо дивитися на культурну Антропологію. антропологію, да, а є ще ж інші якісь виміри. Давайте і на них Ні, подивимося. я політичний вимір, ви казали. Ну, Дійсно, давайте, це ж політики цікаво. є те, що ви казали про Шольца. Ми маємо дуже цікаву динаміку зміни німецького вектору. Політик, який здавався, ну, після фрау Риббентроп, ну, здавалось би абсолютно, значить, тупим і негідним, ну, ні німецької історії, ні якихось цінностей, про які Юрсус говорить. Ні, такі люди якби отямилися. І для мене це було приємною несподіванкою, тому що я вважав, що Німеччина просякнута російською агентурою ну, до дна просто. Я трошки в цьому розбираюся, і там цей вплив дуже дуже серйозний. Але якийсь, ну, здоровий глузд, інстинкт самозбереження і страх, до речі, є дуже важливим мотиватором в політичній поведінці, тому що страх викриття, страх втрати позицій. Змусив і змушує політиків такого рівня німецьких, як поводитися адекватно. Ми не говоримо про людей, політиків Великої Британії, які казали, що ми за що Росія чи негідники, починаючи від Черчилля, від Путінської його промови відомої і так далі. Американців, які казали, ну блін, ну холодна ж війна, але ж ми розуміємо, що є проблема, і так далі. Але це дуже невеличка частина світу. Це, ну, вся Північна Америка, Європа, це там, ну, відсотків 10 від сили світу, в принципі. Ми натягуємо глобус цих подій на все людство. А зміни, які ще зміни існують? Є все-таки загальна дебілізація. Дебілізація? Від слова дебіл? Загальна дебілізація. Можна назвати це цифровізацією, звичайно, якщо, значить, політкоректно говорити. Але ми ж розуміємо, що, ну, одна півкуля нашого яка-небудь півкуля нашого мозку, вона вже замінена смартфоном. Тобто людина без смартфону в руці, вона вже сприймається просто як, ну, як гола або як інвалід, що з нею не так. Може, якось їй допомогти треба, там загубила, чи як воно може взагалі існувати, да? І для нас це вже самоочевидні речі. Причому це сталося досить недавно. Це можна прийняти. Заберіть, ви пам'ятають всі, коли як ви себе відчували, коли на півдня або на години постійно зникало світло, та і немає живи, немає мережі. Це екзистенційна катастрофа світового рівня. Тому як же ж так? Взяти книжку, розгорнути паперову, а як її читати? Ні, ще пам'ятаємо, де на цій штуці кнопка, щоб, значить, гортати, де підсвітка, де гортати сторінки, нічого не ясно. Як користатися? Ну, я, звичайно, трохи загострюю тематику, але це факт є. Тобто суспільна частина, вона така. І ти теж, ну, нічого з цим не поробиш. Кажу, це не добре, не погано. Я можу іронічно до цього ставити, це не звертайте на це увагу. Це процес рефлексивного управління масами, який, безумовно, теж частково модерується. Ми бачимо це по політиці Фейсбуку, наприклад, дуже виразно. А що ви хотіли? Значить, купіть собі Фейсбук і самі його там про свої правила встановлюєте. Ми бачимо те, як світові лідери, ну, інакше скажу, ми почали більше бачити. Насправді світова політика не дуже помінялася в своїй динаміці. А через те, що ми більше стали вже на власному досвіді розуміти, як воно влаштовано, ми побачили, як воно працює, ну, трошки більше в реальності. Так, люди почали багато їздити за кордон, розуміти, працювати там, жити, розуміти, як воно влаштовано. Тобто welcome to reality. І ми трошки стали більше розуміти, ну, як влаштований реальний світ. Радості воно не додає. Позбавлення від ілюзій підліткових, воно, ну, нікого ще не ощасливлювало вже, правда? Потім, що ще в динаміці? Ми бачимо загальну таку рецесію економічну. В цілому це теж вимір важливі, але це хай краще говорять люди, які в цьому розбираються. Я завжди сторонник того, щоб, ну, триматися в рамках компетенції. Тому що та вся експертиза від усього, ну, ні про що. Демографія.
Демографія дуже важливий момент. Я завжди опираюся на три кити: на демографію, соціологію і на психологію. Тобто ті речі, по яких ми можемо розуміти соціальну динаміку в цілому. Ми бачимо так, драматично кажучи, вимирання там України і Європи. І, да, людей менше, людей такої категорії менше. Вони не хочуть репродукуватися з різних причин, або хочуть, або так не дуже сильно. По зрозумілих теж людських причинах. Так буває в історії. Бейбі-бума ніякого не передбачається, тому нас буде менше. Нас там зараз 29 мільйонів, думаю, що буде там 25, скількись. Але це міняє соціальну карту і те, що називається в психології mind maps, карти розуму. Тобто те, люди комунікують один з одним уже в реальному просторі, як вони спілкуються в тому числі. Ці настройки ламаються в світі, змінюються. В якому ще вимірі можна говорити? Ну, власне, достатньо. Від 3 до 5 параметрів достатньо, щоб об'єднано зробити якусь картину. Я повторюся, вона не хороша, не погана, вона інакша. Тут треба, бачите, глядачі, читачі, слухачі, вони завжди шукають так, якийсь градусник, та це добре чи погано? 37,5 – це вже, ми вже умираємо, чи це значить, чи як це? Що з цим робити? Це нічого. Це нічого не означає. Значить, поміряйте ще зранку температуру. Тому що ці от скачки такі соціальні, політичні, вони дуже ж короткі. Те, що відбувається впродовж там 10 років, для історії це навіть, ну, навіть не пилинка, це просто нічого. І не треба тут драматично дивитися на події кількох років. Вони в загальному заліку нічого не означають. А суб'єктний вимір особистісний, є люди, для яких глобальні зміни дають шанс самоідентифікації особистісного зростання, так зване посткризове зростання. Зараз достатньо популярний такий термін. Є люди, які отримують індульгенцію для себе, щоб звалитися в депресивне переживання. Це особистий вибір людини. Українці втомилися від цього, що відбувається з усіх боків. Але в будь-якому разі, от ви дуже слушно сказали, що це є такий персональний, кожен по-своєму відчуває те, що він відчуває. Да? А от взагалі суспільство, наскільки от вам здається, воно таке поранене, я би так хотіла сказати. Може, це звучить якось так загально? Але чи відчуваєте ви, що, ну, я не знаю, там, ми повинні бути якимось такими, там, я не знаю, більш гуманними? От якщо ви в мене відверто спитаєте, то інколи, я вам чесно хочу сказати, я, ну, думаю, що я гуманна людина, але інколи, коли я бачу, що росіяни тут роблять, я хочу сказати, то чорту, да? Давайте Так ви по Москві, по не ставте Москві, собі, да? да. І це не гуманно, да? Але я так думаю інколи, а що я зізнаюсь, да? Я так думаю. Не Ну, ставте собі таке що? питання, не ставте собі Не питання про ставити ті всі о. гуманізми, тому що воно дає або дає хибні відповіді, або не дає відповідей взагалі. Це все питання, які, ну, до реального життя не мають ніякого стосунку до слова взагалі. Дивіться, відносно суспільства. Ну, теж оці всі якби медійні розмови про суспільство взагалі, вони з наукової точки зору нікчемні, тому що у суспільства взагалі немає якогось колективного мозку, колективних рук, колективних ніг, там якогось такий суперколос, який називається суспільство, якого можна дослідити, проанкетувати і так далі. Та соціологія дає певні знання. Дивіться на демографію. Сегмент 20-30 віковий у нас найменший. Але він найбільш переживальний. Він з точки зору математичної нікчемний. Він на що не впливає з електоральної точки зору. Так, він впливає на процеси тоді, коли ці люди або представники цієї вікової групи раптом чомусь займають якісь місця ключові, не знаю, там в уряді, десь, і вони тоді на щось впливають. Не факт, до речі, що вони не міняють дуже різко свою поведінку, тому що коли вона заходить адміністративно, зміняється. Так, знаєте, як там людина була полковником, нормально, потім стала генералом і все. І все. знаєте? А що це означає? І все. І Ні, все. це Тут багато про тому що це шарків. інший рівень комунікації, це інше. Да. Тому що ці призначення, як правило, це, ну, принаймні до недавнього часу були, це політичні призначення, так? Президент. І ми знаємо там якихось персон, які там зараз воно інакше виглядає, тому що війна і ці звання здобувають заслужено.
Але раніше генерал це була політична посада. І за цим за те треба було чимось розраховуватися, да, політичною якоюсь симпатією чи антипатією до кого. А відносно до демографії ще основний сегмент це пенсіонери. Це люди 60+. Здається, 6 мільйонів, що ми говоримо про це, електоральний вибір, вони визначають політику. Що таке 60+? Це люди, які в силу прожитого життєвого досвіду бачили різні фази нестабільності. І суб'єктивні, і об'єктивні, і соціальні. І да, війна це драматично, ми теж переживають це погано, але у них оцей стабілізаційний фонд особистісний, психологічний, він більше, ніж у молоді. Тому що дитина-підліток, яка вперше, так як вона вперше закохується, це для неї ну, космічне просто явище, і ніхто про це ніколи нічого не знав, і цю драму ніхто ніколи не зрозуміє з батьків, тому що ну, звідки не може знати. А, так само і драматичні переживання страшні. Молода людина, і, до речі, підлітковість не квестія віку арифметична. Це може бути людина, може бути 40 років, підліток і мати мізки такі, ну такі. Да? І переживає драматично. Або навпаки, є ще тенденція такої психічної регресії, вона називається звалювання в підліткову психологію, коли що те пожаліли, значить, поцюцяли, погладили, ну, щоб так ну, якось хочеться, це. Всім так хочеться, всім так Ну, хочеться. психічна регресія. Не всім. Ну, дивіться, не всім. Ми говоримо про соціальні мережі, де люди рюмсують один одного, значить, там цілують і обнімають віртуально, на жаль. От, якби їм ну, більше якогось тіндера, може було б більше пуття з того. Практично. Я сторонник все-таки комунікації прямої. Це все ерзац, як їсти мило, з підстави того, що гарно пахне. Діти так поводяться, да? Вони там беруть до рота, бо гарно пахне. Потім бульки пускають. Оце Фейсбук, воно пускання бульок, бо люди наїлися мило. Тому суспільство в цілому, вертаючись до цього образу, воно все-таки стабільне. Ще й по тій причині, що більшість людей, вона зайнята практичними повсякденними справами по виживанню. І вони можуть бути реально дуже драматичні, це правда. Там, ну, знаєте, Каховська трагедія, там, ну, блін, ну, багато всього. Але коли ви зайняті, ну, по собі пам'ятаю, так, коли там тут літає над головою все, в якою ти зайнятий, щось там тягаєш руками, щось там передаєш, перекладаєш, і в тебе 24/7 зайняті руки, ноги. І голова практичними речами по допомозі чомусь комусь, то тобі якби не до страху. Там, нема часу. Так, ти десь сідаєш, і все, і тоді починаєш боятися. Ну, тому люди, які займаються практичними речами, не знаю, волонтеркою, там, сільським господарством, там, доглядом за тваринами, друзями, батьками, неважно. Чимось таким, що от можна ну, сконфігурувати простір смисловий довкола себе, і ти на нього реально впливаєш. Тоді вони стабільні. Тому в масі своїй я бачу. А цей драматизм, да, він сегментарний, про який ми пишемо, говоримо, який ми любимо так обсмоктувати, бо це ж значить красиво. Ці люди реально страждають, означає, що цього немає. Просто їх, ну, ця частина не впливає на решту. Слухайте, так цікаво. Ну, на цьому я могла б закінчити інтерв'ю, але дозвольте ще одне питання. У мене є ще одна окрема тема, да? І вона стосується Росії. Росії. От дивіться, зараз відбуваються дуже дивні такі речі. Зовні Росія завжди виглядала такою нібито такою устаканеною, да? Ну, якщо можна так сказати. Ну, стабільною, але де там більш-менш все під контролем там у влади. Да? Але з іншого боку, останнім часом з'явилися такі дивні тенденції, як, наприклад, приватні військові компанії. Такі люди, як Пригожин. Такі люди, які роблять якусь свою справу. І з'являються ситуації, коли, наприклад, губернатор якоїсь там області російської веде переговори з російським добровольчим корпусом, який там прийшов туди, да, перейшов кордон і таке інше. Тобто відбуваються якісь такі речі. Можливо, вони важливі, а можливо, ні. От ви, як ви це вмієте, я не знаю, там пов'язувати в одну якусь картину, скажіть, будь ласка, це важливі речі? Це говорить про щось, про якісь події в Росії, що вона, ну, називається похитати Росію, да, зсередини. Чи це взагалі не нічого, про це?
Да, Нічого, от нічого цікаво. це про це не говорить. Дивіться, нам, О, от давайте, по-перше, цікаво. доцільно було б відмовитися від такого лобочного образу цієї Кацапі, як від якогось одного великого монстра. Ми на них проєктуємо своє уявлення про країну, так якби там було, не знаю, там 150 мільйонів українців, які раптом всі збожеволіли, там, здуріли, та, і почали там їсти інших людей. Або вони дивляться на нас так само, значить такі от недоруски, які, значить, були ж такі, значить, вірні, значить, домашні негри, а тут раптом не збунтувалися, їх рептилоїди, значить, попутали, і вони, значить, оце, значить, зійшли з розуму і все таке інше. Прихід Путіна до влади, він же повторюю, в історичних рамках, де такий же ж і давній, за якихось там 20 років, це нічого. До того часу оця от, як би сказати, така корпоративні війни між собойчики, вони там були достатньо постійно. І були достатньо жорсткі, насправді. І одна з причин, чому олігархат російський в якійсь частині підтримував Путіна, він це припинив. Це приблизно так, як коли прийшов Кучма, та і організована злочинність перемістилася в державний сектор. Тобто вона зникла, реально зникла з вулиць. Він дійсно там розібрався. Він просто перемістився в державний сектор, не вбили Гонгадзе, і там оцей бандитизм, якби там став в погонах. От у Путіна приблизно та сама історія відбулася. Тому це по суті діло таке відкат до початку його правління, і це хороша тенденція. Наскільки вона Цікаво, це буде дуже цікаво те, що ви зараз сказали. нестабільною, це не зовсім моя компетенція, але я точно от закликаю оці всі від цих вологих мрій там відмовитися про розпад Росії на федеративні республіки. Це все якісь така літературна маячня. Вона мила в нашому серцю. Це приблизно як мангал з Кремлем. Це красиво, але там можна просто не паритися аж так, купити в кулінарії, ти саме і розігріти. Там очевидно будуть війни, це буде загострюватися безпосередньо. Наскільки це вплине в принципі на процеси, якось вплине. Знову так, я не компетентний зараз про це говорити. Зовнішня політика не моя сильна сторона. Я знаю якісь там інсайди про цю російську кухню, але оскільки вони інсайди, ми не будемо про це говорити. Тобто, безумовно, деструктивний вплив буде посилюватися. Але думати, що це розвалить Росію як таку, я би не став. Принаймні на цьому етапі. Це в одній тільки Москві, я не пам'ятаю точно число. Десь біля півсотні доларових мільярдерів живе. Щоб ми розуміли, це дуже багата країна. Да, за МКАДом там лапті, ніщета і чорт знає що. Але вони на це самі згодилися. Тобто є основа цього всього, у якої була проблема 20 років тому, як не лопнути від грошей, які вони мають. Вони знають, куди дівати. Зараз вони трошки схудли, але не так сильно критично. Наскільки я знаю, Україна працює з цими процесами і там намагається якось допомогти їм успішно деградувати до якогось там, значить, історичного свого мінімуму. Пане Олеже, дуже дякую. Дякую, що знайшли для нас час. Ми були надзвичайно раді вас бачити. Спасибі. Дякую, дякую, дякую. Олег Пакальчук був сьогодні з нами на зв'язку, за що ми щиро вдячні. Звичайно, ми вдячні вам, наші спонсори на платформі Patreon. Залишайтесь з нами.